одним із найактуальніших питань, що постали перед людством на початку 21 століття. Зростання населення, інтенсивна індустріалізація та безвідповідальне споживання ресурсів призвели до значного забруднення навколишнього середовища та деградації природних екосистем. Ці проблеми не лише шкодять здоров'ю людей, але й загрожують майбутньому планети. Глобальні екологічні проблеми. Зміна клімату, глобальне потепління внаслідок викидів парникових газів спричиняє екстремальні погодні явища, підвищення рівня моря, танення льодовиків, зміну сільськогосподарських моделей та інші негативні наслідки. Забруднення повітря. Забруднення повітря спричинене викидами промислових підприємств, транспорту, спалюванням вибухового палива тощо. Це призводить до таких проблем, як респіраторні захворювання, кислотні дощі та смог. Забруднення води, стічні води, хімічні добрива, пестициди, отрутохімікати, розливи нафти та інші забруднювачі потрапляють у водойми, роблячи їх непридатними для пиття, риболовлі та інших цілей. Втрата біорізноманіття, збільшення вирубки лісів, виснаження природних ресурсів і забруднення призвели до зникнення багатьох видів рослин і тварин, деградація земель, ерозія ґрунтів, зневоднення, забруднення та інші фактори погіршують ґрунти, роблячи їх менш родючими і непридатними для сільського господарства. Екологічні проблеми в Україні. Забруднення повітря. Україна має один з найвищих рівнів забруднення повітря в Європі. Основними джерелами забруднення є промислові підприємства, транспорт та теплові електростанції. Забруднення води. Близько 70% українських річок забруднені стічними водами та хімікатами. Це робить їх непридатними для питного водопостачання та рибальства. Вирубка лісів. Щороку в Україні знищується близько 200 тисяч гектарів лісів. Це призводить до ерозії ґрунтів, зменшення біорізноманіття та погіршення якості води. Деградація земель. Близько 30% земель в Україні деградовані. Це відбувається через ерозію ґрунтів, зневоднення та забруднення. Проблема відходів. В Україні накопичено понад 35 мільярдів тонн твердих побутових відходів. Це призводить до екологічної та санітарно-епідеміологічної небезпеки, шляхи вирішення екологічних проблем, перехід до зеленої економіки, впровадження енергоефективних технологій, розвиток відновлюваної енергетики, скорочення використання викупних видів палива. Управління природою користування, раціональне використання природних ресурсів, впровадження екологічних стандартів, посилення контролю за дотриманням природоохоронного законодавства. Підвищення екологічної свідомості, екологічна освіта та інформування громадськості, популяризація екологічно безпечної поведінки. Висновок. Сучасні екологічні проблеми є серйозним викликом для України та світу. Їх вирішення потребує спільних зусиль урядів, бізнесу та громадян. Перехід до зеленої економіки, зміни у використанні природних ресурсів та підвищення екологічної свідомості є ключовими факторами збереження довкілля для майбутніх поколінь.